14:30 у Центральному парку відпочинку збираються учасники квесту «У пошуках Конституції». Його для дітей організував Центр підліткових клубів та відділ молодіжної політики міськради, каже його очільниця Юлія Мончак. Це наша вінницька молодь, також є і вимушені переселенці. І за 3 дні в нас вже зареєструвалось 12 команд. Перед стартом учасникам пояснюють правила гри та систему нарахування балів. Вам потрібно пройти 9 точок. Запам'ятайте, 9 точок. Остання точка – це отримання Конституції. Тут же отримують листи бігунки, підказки про розташування кожної локації. Перша локація називається «Детектив». Сюди хлопці з команди «Стейко» добираються через паркан. Оскільки це стародавні документи, ви одягаєте рукавиці. Для проходження завдання один учасник команди одягає білі рукавички, бере пінцет та має зібрати шматки зі статей Конституції Пилипа Орлика. Решта учасників можуть лише підказувати. Добачу, це останнє слово, це воно так. У кожної команди є 5 хвилин і за цей час вони мають скласти всі шматочки за зразком. На станції «Писар» дітей вчать шифрувати листи, як у давнину. При палінні або при попаданні прямих сонячних лучів ця ручка зникає на конверті і зрозуміло, що нічого вже ніхто не може прочитати. Тут дівчата з команди «Подоляночки» пишуть одну зі статей Конституції ручкою з чорнилом, що зникає. Пишіть поганим почерком, напишіть так, щоб було зрозуміло все одно слово. Так це понятно? Да. Аль! Це поняла. Альона, напиши лівою. А далі підносять аркуш над запаленою свічкою. Ого. Одне з найцікавіших було, напевно. Під час квесту прозвучав сигнал тривоги. З метою безпеки учасників зібрали в укритті у планетарії. Щойно дали відбій, хлопці та дівчата продовжили виконувати завдання. Організували квест до Дня Конституції. Так хотіли нагадати молоді про 26-ту річницю ухвалення Основного закону України. Ми взяли за основу першу Конституцію Пилипа Орлика. Тобто наші учасники побачать Конституцію, написану латинською мовою, староукраїнською мовою. Усього учасникам треба пройти 9 станцій. Фінішують на локації під назвою «Центр Європи». Якщо виконані всі завдання, учасникам квесту потрібно скласти ось таких 2 карти. Також я їх ще трішечки перевірю на знання Конституції. Їм буде потрібно дати відповіді на вікторину, яка буде перевіряти, як точно, як гарно вони знають Конституцію. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.